Мене звуть Аліна. Я мама Злати. Їй 4 рочки. Ми приїхали сюди з України, так як тікали від війни. Але в нас ще йде одна війна, тому що ми боремося за життя моєї доньки Злати. У неї лейкемія, рак крові. І тому ми приїхали сюди на лікування. Нас взяла клініка Alder Hey, і зараз тут ми проходимо наше лікування. В грудні минулого року Златі поставили діагноз. Ми жили звичайна сім'я. Злата ходила до дитсадочку. Ми з чоловіком працювали. Вона почала хворіти. В неї була звичайна застуда. І тому ми почали звертатися до лікарів в Україні. Зателефонували через 2 години, сказали, що ми повинні негайно їхати в лікарню. Нам сказали підозру, лікар сказав, що підозра є на лейкемію. Дуже було страшно, тому що бомбили кожен день. Ми були в лікарні. Коли почалась війна, ми були в лікарні. Нас перевели в підвал. І проблем з ліками, з харчами, з їжею не було. Ми зараз вже на даний момент живемо в домі. Нам тут надали дім великий, просторий, світлий. Де я бачу людей в магазинах, на вулицях, вони всі завжди посміхаються. Від них йде сонячна енергія. Це дуже приємно. Вони дуже доброзичливі, привітливі. Я дуже б хотіла сказати велике-велике спасибі за наше нове життя. І тим людям, які нам допомагають, низький-низький уклін. Зраділа, я дуже зраділа, що нашу дитину беруть на лікування. Сказали, що нас в Англії бере дуже добра клініка, нас будуть лікувати, ми будемо в безпеці. І лікування, тут як Злата почала переносити, його легше. Вона почала ходити, тому що дитина не ходила, практично не ходила. Ми в Харкові, коли вже були в підвалі, ми там вчилися ходити. В неї ще дуже боліли ножки. Вона сюди приїхала ще дуже слабкою, але потім вона стала краще себе почувати. Лікування. Ми б хотіли сказати дуже-дуже велике дякуємо Британії за те, що вони надали нам надію. Надію на нове життя, надію на життя моєї дитини без хвороби. Це для батьків, мабуть, саме-саме головне, щоб дитина не боліла, щоб все в неї було добре. Але ми надіємося, що все буде добре, ми зможемо колись повернутися додому. Але зараз, дякую британцям, вони дуже милі люди. Добре, дякую величезне за запрошення. Ми дуже раді.